Вітаю вас на каналі Світ Казок. Послухаємо сьогодні казку Принцеса і Жаба. Любі слухачі. Чи загадували ви коли-небудь бажання, милуючись вечірньою зіркою? Дівчинка Шарлота робила це щовечора. І щиро вірила, її мрія здійсниться. А от її подруга Тіана була переконана, що втілити бажання в життя без копіткої праці. Ой, як важко. Якось дівчатка бавилася вдома у Шарлоти, для якої мама Тіани найкраще кравчення міста, шила святкову сукню. Під час роботи вона розповідала дівчаткам про принца, зачарованого в жабу. І принцеса поцілувала маленьку жабу. саме промовила вона. Бритота. вигукнула Тіана. Я б нізащо в світі не погодилася поцілувати жабу. А я ладна перецілувати сотню жаб, аби тільки зустріти свого принца і стати принцесою, мрійливо сказала її подруга. Вийти заміж за принца було заповітною мрією маленької Шарлотти. А Тіана мріяла що коли небудь разом зі своїм татусем. Вони зможуть викупити приміщення старого цукрового заводу, аби відкрити власний ресторан. Адже вони так люблять куховарити і частувати всіх смачними стравами. Того ж вечора Тіана з татом милувалися зорями. Донечко, поглянь, яка яскрава зірка, загадай бажання, і я певен воно здійсниться. А ще пообіцяй мені, мовив татусь. Що ти ніколи не зрадиш найціннішому, що є в житті. Минув час. Шарлота І Тіана виросли і стали вродливими молодими дівчатами. У Новому Орлеані, їхньому рідному місті, саме мав відбутися фестиваль джазової музики Марді Гра. На свято прибув і принц Навін, який не міг пропустити такої події. Нарешті мрія Шарлоти могла здійснитися. Вона вмовила татка організувати у маєтку бал маскарад і запросити на нього принца. У ресторані, де Тіана працювала офіціанткою, Шарлота негайно замовила 500 фірмових пончиків для гостей балу. Тіана дуже зраділа, адже гроші їй не завадять. Лише так вона зможе здійснити мрію про власний ресторан. І, хоч татка з ними вже, на жаль, не було, та дівчина вірила, що коли небудь таки досягне успіху. Нарешті у Тіани було достатньо грошей, щоб внести завдаток за приміщення старого цукрового заводу. Дівчині здавалося, що її мрія починає збуватися, тим паче, що власники заводу, брати Феннери, Відразу погодились на її умови. Мама Тіани дуже раділа за доньку. З такої нагоди вона урочисто вручила їй старий татків казанок. Розчулена таким подарунком, Тіана деякий час не могла вимовити й слова. Матусю, я не можу в це повірити. Яка ж я щаслива, тішилася дівчина, уявляючи свій майбутній ресторан на місці колишнього заводу. Це саме те місце, про яке ми так мріяли з татом. Доню, твій тато не здійснив свою мрію, але в нього було дещо цінніше любов, і це найбільше, чого я тобі бажаю, моя дорога дитино. Саме в той час, коли Тіані було не до танців та розваг, принц на він веселився від душі. Він захоплювався джазовою музикою. А як відомо, новий Орлеан це колиска джазу. Красень хоч куди, тільки до праці неохочий та й у кишенях порожньо. Батьки вирішили не давати синові грошей, поки він не припинить байдикувати і не одружиться. У вас є тільки два виходи знайти багато наречену або ж роботу, радив йому вірний слуга Лоренс. Недоброї слави в Новому Орлеані зажив доктор Фасільє, прихильник чорної магії, який ніколи не пропускав нагоду заподіяти комусь лихо. Підступний негідник заманив принца Навіна та Лоуренса до свого притону, щоб поворожити їм. Я можу здійснити найпотаємніші ваші бажання. Із загадковим виглядом проголосив він, і Навін та Лоренс погодились на спокусливу пропозицію. Вони, звичайно ж, і гадки не мали, що насправді задумав доктор Фасільє. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка!» Шарлота благально дивилася на вечірню зірку. Принца Навіна ще не було, і вона дуже хвилювалася, чи приїде він на бал. Утім, Шарлота переживала даремно, невдовзі у залі з'явився принц. Він ніжно взяв її за руку і повів до танцю. Тіана милувалася ними, аж поки до неї не підійшли власники заводу у маскарадному костюмі коня. Тіано, змушені вас розчарувати, але один шановний пан запропонував нам значно більшу плату за завод. Дівчина мало не зумліла, вражена їхніми словами. «А, але ж ми уклали угоду, врешті-решт видали слово. Та марно було сперечатися. Брати фенери вперто стояли на своєму і вже збиралися йти. Стривайте. вигукнула Діана і, щоб затримати їх, схопила рукою за хвіст костюма. Та не втрималася і впала прямісінько на гору пончиків на столі. От такої! Вся сукня була в плямах від солодкого крему. Шарлота дала Тіані красиву сукню і тіару. Тепер дівчина була схожа на справжню принцесу. Де ж узяти гроші на ресторан? непокоїла її думка. Дівчина стояла на балконі і сумовито дивилася на небо, де сяяла вечірня зірка. Раптом вона пригадала Я, звичайно, вже не маленька, однак я дуже-дуже хочу, та в цю мить вона побачила поряд жабку. Гей, юначе, а ти чого чекаєш? Поцілунку від принцеси? всміхнулася Тіана. Чому б і ні? почулося у відповідь. Ой! Голосно скрикнула Тіана. Жаба говорить. Та насправді це був принц Навін, якого зачарував злий доктор Фасільє. Чари міг розвіяти лише поцілунок принцеси. Тіана, сподіваючись на винагороду, вирішила допомогти. Тож Цьом? – Фе, але чому він і досі жаба? Лишенько, Тіана теж стала жабою. Що зі мною? Що ти накоїв, потворне жабисько, тепер я зелена і слизька. Розлючена Тіана накинулася на принца, та ненароком обидві жаби випали з вікна і полетіли просто на юрбу гостей. Приземлення було м'яким, однак невдалим вони впали на сукню Шарлотти. Здійнявся страшенний лемент. З голосним гавкотом до них підскочив пес, і бідолахи ледве встигли схопити декілька повітряних кульок, що підняли їх високо в небо. У цей час доктор Фасільє скаженів від люті. він саме дізнався про втечу на віна. Виявилося, що вони з Лоуренсом змовились, аби перетворити принца на жабу, а Лоуренса на принца. Та без навіна чарівний амулет почав утрачати свою силу. Лишилося тільки, щоб цей бовдур попросив руки шарлоти, і грошенята забрящать у моїх кишенях. Ха-ха, ха, -ха, -ха! захихкотів чарівник. Тож треба поспішати, бо дія чарів обмежена, і скоро Лоуренс знову стане собою. Баритися було ніколи. І на пошуки принца жаби лиходій вирядив страхітливих чорних тіней. Несподівано кульки луснули і жаби впали в заболочений рівчак. Вони все ще сердились одна на одну, адже на він думав, що Тіана справжня принцеса, яка поцілунком може врятувати його. А Тіана гнівалася, що тепер вона брудка жаба. До того ж, у навіна немає ані шеляга за душею, тому про ресторан годі було й мріяти. Та зараз їм було не до сварок рівчак аж кишів волотенськими крокодилами. Тіана встигла заховатися в дуплі старого дерева. Ей, нагни гілку! — ледве видушив із себе переляканий навін. Ще чого, знайди собі інше дерево, не забарилася з відповіддю Тіана. Допоможи мені, благаю, я одружуся з шарлотою і дам тобі грошей на твій ресторан. Тіана нагнула гілку, і навін устиг врятуватися від ненажерливих потвор. Почався дощ, і жабки вирішили заночувати в дуплі. Вранці, поки навін спав, Тіана збудувала пліт. Невдовзі вони пливли заболоченим рівчаком. Тяна щосили гребла веслом, а на він бренькав на гітарі. Зненацька на поверхні води з'явився алігатор. На щастя, він ані трохи не був злим. Виринув, щоб послухати музику. Крокодила звали Луїс, і він понад усе любив джаз та грати на трубі. Довідавшись про пригоди жабок, Луїс порадив їм знайти чаклунку маму Оді, відому своїми вміннями. Дорогою до друзів приєднався ще світлячок Рей. Він розповів їм про своє світле та щире кохання, прекрасну Євангеліну. Виявилося, що Євангеліна це зірка, яка щовечора сяє на небі. А тим часом фальшивий принц Навін освічувався Шарлоті. Та дія чарів слабшала, і Лоуренс уже починав перетворюватись на самого себе. Шарлота ж, яка не тямала себе від щастя, не помічала цих змін вона одразу погодилася стати його дружиною. Навін зовсім не вмів працювати. Тому, коли Тіана заходилася готувати вечерю, трохи розгубився. У невмілого руки не болять, усміхнулася дівчина і показала, як треба нарізати гриби. На диво, на він із завзяттям почав опановувати нову для нього науку. Ще трішки практики, і я зможу найняти тебе у свій ресторан, пожартувала Тіана. Того вечора Луїс грав на трубі, а Рей співав. Красуне, чи можу я запросити вас до танцю? звернувся до Тіани Навін. Дівчина зашарілася, адже вона зовсім не вміла танцювати. Якщо я навчився нарізати гриби, ти теж навчишся танцювати, заспокоїв її навін. Жабки кружляли в танку під зоряним небом, і їхні очі випромінювали вже щось інше, ніж раніше. Неподалік від хатини мами Оді перед друзями враз постали чорні тіні. Вони схопили на віна і потягли за собою. Ті Ана, Луї, старей відчайдушно намагалися врятувати друга. Гей, хто тут? раптом пролунало загрозливо, і світло ліхтаря осяяло все навкруги. Страхітливі тіні розповзлися. Навін був урятований, але кому він мав завдячувати порятунком? Оце так до них наближалася підсліпувата бабуся з ліхтарем. Це була мама Оді власною персоною. Стара чаклунка разом зі своєю прирученою змією Джуджу провела мандрівників до хатини корабля на дереві. Мамо, оді, як нам знову стати людьми? запитала Тіана. Людьми? чарівниця засміялася, але ж відповідь на це запитання перед самісіньким вашим носом. Та як мама Оді не намагалася пояснити жабкам, що має на увазі, вони так нічого і не зрозуміли. Старенька лише зітхнула. Ви хочете знову стати людьми? Але не знаєте, що вам насправді потрібно. У цю мить на він подивився на Тіану і збагнув йому ніхто так не потрібен, як ця дівчина. Його серце сповнилося безмежним коханням. Зазирни в свою душу, і ти зрозумієш, що тобі насправді потрібно, і з таємничим виглядом промовила мама Оді до Тіани. Яна замислилась на якусь мить і впевнено сказала Я знаю, мені потрібно ще більше працювати, щоб відкрити власний ресторан. Мама оді сумно похитала головою. Що ж, у такому разі у вас є тільки одна можливість стати людьми. Чаклунка відвернулась і помішала у велетенському чавуні юшку з якихось стручків. Ненароком кинувши туди погляд, Тіана на власний подив побачила в ньому Шарлоту, принцесу Балу, і відразу її, ніби спалахом блискавки, осяяв здогад. Я зрозуміла, якщо на він поцілує її, справжню принцесу, то ми знову станемо людьми. Усе правильно, але встигнути ви маєте до півночі, додала мама Оді. Жабки поквапились до нового Орлеану, на щастя, вони встигли на пором, що прямував до міста. Коли нарешті жабки залишилися наодинці, Навін хотів освічитися Тіані в своїх почуттях. Саме в цей час вони пропливали повз старий цукровий завод, де дівчина хотіла відкрити свій ресторан, і Навін з прикрістю згадав, що тільки одруження із Шарлотою. Може здійснити мрію його коханої. У цю мить не знати звідки з'явилися чорні тіні підступного доктора Фасільє. Вони схопили навіна і зникли разом із ним. Тіні швидко домчали наляканого навіна до доктора Фасільє, і той одразу почав чаклувати, щоб відновити силу Амулета. За якусь мить Лоуренс знову став схожим на принца, як дві краплі води, тож весілля Шарлотою неодмінно мало відбутися. Лише тепер на він зрозумів усю підступність їхніх намірів, та він ніяк не міг стати на заваді негідникам, доктор Фасільє надійно замкнув його у скрині. Тіана, діставшись міста, потрапила якраз на церемонію одруження Шарлоти і Навіна. Прикро вражена вона подумала не про ресторан, а про коханого, якого напевно втратила назавжди. Друг Тіани та Навіна Рей уже давно помітив їхні почуття, тому аж зойкнув від несподіванки. О, ні, в цій казці має бути зовсім інший кінець. Похнюпившись, Тіана пішла геть, та світлячок вірив, що закохані ще будуть разом. На щастя, Рейві вдалося вчасно знайти справжнього навіна і звільнити його зі скрині. Разом друзі кинулись на допомогу Шарлоті, щоб вберегти її від одруження з Лоуренсом. Навін вихопив у нього амулет і кинув його рею. Сховайся, йолопе! Аж зашипів доктор Фасільє до Лоуренса, що вже почав перетворюватись на самого себе. Грей що духу втікав від злих тіней, які скрізь чагали на нього. Нарешті він побачив Тіану і віддав їй амулет. Тепер від доктора Фасільє і чорних тіней почала втікати Тіана, але вони швидко наздогнали її. За допомогою магічного пилу злий чаклун створив ілюзію. Тіана нібито знову стала людиною і в неї був свій ресторан. Ти можеш зробити це реальністю, все залежить тільки від тебе, скрадливо почав лиходій. Раптом Тіана збагнула. Її батько свято беріг любов і тому був щасливим. Ось що є найціннішим у житті. Дівчина з силою жбурнула чаклунський амулет, і він розлетівся на друзки. Без нього доктор Фасільє повністю втратив владу над чорними тінями. Тіана з жахом спостерігала, як вони оточили чаклуна. Через якусь мить від нього лишився лише чорний циліндр. Ілюзія розвіялася. Тіана знову стала жабкою і кинулася на пошуки Навіна. І що ж вона побачила? Навін сидів поруч із Шарлотою і пропонував їй одружитися. Шарлото долинуло до неї, в мене є одне прохання. Дайте Тіані грошей на відкриття ресторану. Та зачекай. вигукнула Тіана, охоплена неймовірним хвилюванням. Без тебе, навіне, моя мрія ніколи не здійсниться, адже я кохаю тебе. Слова Тіани зворушили Шарлотту до сліз. Я прочитала безліч книжок, тож знаю, що таке справжнє кохання, і мені здається, Тіано, ти знайшла його, розчулено мовила вона. Я поцілую вас, принце, а одружуватися не потрібно. Та годинник саме пробив північ. Тіана і Навін усе ще лишалися жабами, проте вони були разом. У цю мить вони побачили Луїса, який ніс на руках крихітного Рея. Доктор Фасільє смертельно поранив його. Навін і Тіана, стримуючи сльози, схилилися над ним. Тепер ми завжди будемо разом. Рей усміхнувся. Я такий радий за вас, і світло маленького Рея блимнуло востаннє. Трохи згодом у заболоченому рівчаку друзі вирішили влаштувати прощання з Реєм. Вони звели очі до неба, щоб поглянути на прекрасну вечірню зірку. Поряд з нею яскраво палахкотіла зірка, якої раніше ніхто не бачив, і кожен зрозумів Рей. Та Євангеліна поєдналися навіки. Маленький світлячок знайшов шлях до свого кохання. Минуло ще трохи часу, і мама Оді обвінчала закоханих Тіану та навіна. Як тільки молодята поцілувалися, чари розвіялися і дві жабки знову стали людьми. А я ж казала. Поцілунок принцеси знищить чари, сміялася мама Оді. Коли ми одружилися, почав Навін, ти відразу стала принцесою, допомогла йому Тіана. Ти щойно поцілував свою принцесу. Тіана і Навін повернулися до нового Орлеану і відсвяткували гучне весілля. Гості бенкотували до пізнього вечора. Принц і принцеса поєднали свої долі. А що може бути важливішим для закоханої пари? Батьки Навіна і мама Тіани щиро раділи і пишалися своїми дітьми, які нарешті знайшли своє щастя. Навін і Тіана придбали приміщення старого цукрового заводу і почали готуватися до відкриття ресторану. Тіана була щаслива. Нарешті вона отримала те, про що мріяла кохання, сім'ю, друзів і чудове місце, де можна збиратися і гарно проводити час. А Луїс став першокласним музикантом у ресторані Тіани і Навіна. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк і підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі.